Вітаю всіх, хто до нас приєднався. Ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. Сьогодні голова облради Віктор Овчарук прокоментував ситуацію з Тернопільською обласною аптекою номер 78, що на вулиці Руська. Вчора наші кореспонденти робили про це матеріал. Зазначу, згідно з рішенням виконавчого комітету, 8 лютого працівники аптеки мають звільнити приміщення. Міська рада передає його в приватне орендування. За словами керівника прес-служби міської ради Мар'яни Зварич, договір оренди з аптекою номер 78 закінчився у 2016 році. Сьогодні голова облради Віктор Овчарук повідомив, що з 2016 року аптека сплачувала орендну плату. У 2016 році фактично завершувався договір оренди, але цей договір оренди щороку був постійно продовжений. Є листи, де я сам особисто звертався до міста Тернополя, того, щоб продовжити роботу нашого комунального підприємства. Але, на жаль, ви бачите ситуацію, яка вже на даний час складається, те, що є рішення суду про виселення нашого комунального підприємства. Але ми все одно, депутатський корпус, буде стояти на цьому, щоб зберегти в цьому приміщенні наше комунальне підприємство. Це питання ми розглядали на президії Тернопільської обласної ради, і ми його будемо розглядати на черговій сесії Тернопільської обласної ради, про те, щоб комунальне підприємство було збережене. Готуємо позов до суду, для того, щоб детально на сьогоднішній день розібратися даною ситуацією і спробувати зберегти аптеку. Що стосується орендної плати, то це не зовсім правда. Значить, є підтверджуючі документи, є платіжки, як сьогодні твердить керівник даного комунального підприємства, і має документи всі підтверджуючі про те, що орендна плата платилася вчасно. Документи, які підтверджують сплату рахунків, нам показала завідувач обласної аптеки номер 78 Ольга Жаруха. За її словами, востаннє за користування приміщенням оплачували у жовтні 2018 року. Це в нас за серпень. Податки сплачені. Це що в нас є? Це тобто за воду, за всі податки, які накладаються на приміщення дане, яке обслуговується в комунальній власниці, на все оплачено. Міська рада говорить, що ми не оплачували про оренду. Це є інформація недостовірна в зв'язку з тим, що ми оплату маємо здійснену по вересень місяць, так як нам надавали матеріально-технічного забезпечення саме Фляк Олег Олегович нам рахуночки. От ми вже всі затвердили мокрими печатками, тобто роздрукували платежі з банку, і також банк завірив. Останній платіж був проплачений нами у вересні, в зв'язку з тим, що не на вересні, а у жовтні, так як вони нам принесли даний платіж на проплату. До того часу вони просто не приносили, не виставляли нам рахуночки. Так що вони нехай виставляють рахуночки, ми їм проплатимо за весь період, який ми тут користувалися даним приміщенням. Аптека працює в звичному режимі, обслуговуємо населення міста. Тільки на даний момент відмовилися у обслуговуванні всіх соціальних проєктів, які ми на даний момент обслуговуємо. Лікарські засоби, які знаходяться в приміщенні аптеки на Руській 23-78, ми не складаємо упаковки, нічого ми не складаємо, ми з'їжджати не будемо. Керівник прес-служби Тернопільської міськради Мар'яна Зварич прокоментувала ситуацію телефоном, бо зараз перебуває у Києві. З цього часу аптека повинна була звільнити це приміщення для того, щоб можна було передати його або іншому орендарю, або використовувати на інші потреби. І оскільки обласна аптека не зробила цього кроку, є рішення господарського суду, які зобов'язують дану аптеку звільнити приміщення. Оскільки аптека не виконує рішення суду, тому відкрито виконавче провадження на звільнення цього приміщення. Можемо сказати, що на даний момент є новий орендар на це приміщення. У нас є лист офіційний від нього, що ця аптека, вона все-таки буде далі використовуватися, це приміщення буде далі використовуватися під аптеку. І всі працівники, які працюють зараз в обласній аптеці номер 78, можуть прийти до нього і працювати, будуть офіційно в нього працевлаштовані в новій аптеці, яка буде працювати за тією самою адресою. Термін його дії договору закінчиться 31 грудня 2016 року. Після цього часу жодних договорів продовження цієї аптекою не було. Щодо тих платіжок, які вони показують, вони платили не орендну плату. Це було просто, вони оплачували кошти за фактичне використання майна.
вони здійснювали господарську діяльність на базі цього приміщення, і вони просто сплачували за фактичне використання майна. Це не є орендна плата. І варто зазначити, що з часу, коли приміщення має нового орендаря і визначено рішення виконавчого комітету, тобто це з осені 2018 року, жодних коштів від обласної аптеки до сьогоднішнього дня не перераховувалися і не поступали. Тобто з осені до сьогоднішнього дня вони не оплачують за приміщення жодної копійки. І ще раз хочу наголосити, що є рішення суду. Суд розглядав цю ситуацію, і він визнав, що комунальне підприємство Тернопільська обласна аптека номер 78 повинно звільнити приміщення в встановленому судовому порядку. Зазначу, 6 лютого Тернопільська державна комунальна аптека номер 78 призупинила продаж медикаментів за урядовою програмою «Доступні ліки». Завідувач цієї аптеки Ольга Жируха повідомила, що до 11 години 8 лютого працівники аптеки мають звільнити приміщення. За її словами, 4 лютого до них надійшов заказний лист від обласної державно-виконавчої служби, у якому повідомили, що міська рада передає приміщення, у якому зараз аптека, в приватне орендування. Як вчора нам повідомила провізор-аналітик цієї аптеки Світлана Яськів, у 78-й аптеці виготовляють ліки за індивідуальними лікарськими рецептами. Наша аптека постійно займається виготовленням лікарських засобів по індивідуальній рецептурі лікарів. Чим перевага в цьому є, що якщо в загальному випускаються ліки якихось стандартних прописів, то тут лікарі мають можливість індивідуально підбирати до кожної людини необхідний лікарський засіб, необхідні інгредієнти. І цим можна пришвидшувати лікування хвороби, тому що кожна хвороба має свої нюанси. І тому лікарі більш і хворі більш контакти між собою знаходять, тому що вони мають можливість більш допомогти. За словами голови правління обласної асоціації фармацевтичних працівників Галини Квасницької, у Тернополі є 4 аптеки, які виготовляють ліки на замовлення. А саме аптека номер 78, що на вулиці Руська, аптека номер 103, що на проспекті Степана Бандери, аптека номер 126, що на вулиці Тролейбусна, і аптека номер 157, що на вулиці Сахарова. Близько 50 людей – це вчителі, учні школи та їхні батьки – зібралися сьогодні під будівлею Лановецької райдержадміністрації із вимогою повернути директора Лановецької загальноосвітньої школи номер 1 Олега Онищука на посаду директора цього навчального закладу, повідомила вчителька української мови та літератури Лановецької школи номер 1 Лариса Котенко. На події перебуває наш кореспондент Анжела Шова. Детальніше про протест дивіться о 20:30, а також відстежуйте новини на нашій сторінці UA Тернопіль у соцмережі Facebook. Зазначу, сьогодні третій день протесту у Ланівцях. Вчора о 14:30 близько 150 людей перекрили дорогу Р-43 Тернопіль-Ланівці. Вони стояли у двох напрямках – при в'їзді та виїзді з міста. На цьому відео, яке нам надіслав вчора місцевий житель Давид Андрощук, ви бачите протест при виїзді з міста. А на цьому відео, яке нам вчора надіслала місцева жителька Тетяна Олійник, ви бачите перекриття дороги при виїзді з міста. Позавчора, 5 лютого, коли указ про звільнення Олега Онищука вступив у дію, під будівлею райдержадміністрації протестували 100 людей. Про це повідомила голова районної організації профспілки працівників освіти і науки України Богдана Вознюк. Тоді наші кореспонденти були на місці події. Сюжет про це дивіться на нашій сторінці UA Тернопіль у соцмережі Facebook. Посилання ви бачите на ваших екранах. У Тернопільському міськрайонному суді відбулося підготовче засідання у справі директора Галицького коледжу Марії Баб'юк. Сьогодні суд заслухав аргументи сторін щодо розгляду обвинувального акта. Засідання тривало майже годину. Рішення щодо подальшого розгляду кримінального провадження
оголосить завтра о 9-й ранку. За перебігом судового засідання стежила наша кореспондентка Любов Гадомська. Детальніше про це дивіться у випуску новин о 19-й годині. Зазначу, обвинувальний акт у кримінальному провадженні стосовно керівника цього навчального закладу прокуратура області скерувала до суду 18 грудня 2018 року. Марію Баб'юк підозрюють у шахрайстві та використанні підроблених документів. Усього, за словами прес-секретаря прокурора області Лесі Гурецької, посадова особа шляхом обману за період з 1999 до 2017 років заволоділа коштами Тернопільської міської ради на загальну суму понад 69 тисяч гривень. Африканську чуму виявили у 3 мертвих свиней між селами Глибочок і Констанція Борщівського району. Повідомив начальник управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби в області Олександр Дністрян. За його словами, у неділю в Держпродспоживслужбу звернувся власник земельної ділянки, на якій знайшли свиней, і розповів, що на територію цього господарства невідомі підкинули 3 трупи свиней. Був проведений патологоанатомічний розтин, трупи тварин були знищені відповідно до норм діючого законодавства, патматеріал був направлений в Львівську регіональну державну лабораторію ветмедицини, яка вчора підтвердила діагноз на африканську чуму свиней. Геологічне розташування цієї ділянки дозволило впровадити карантин лише на її межах, карантин на населені пункти не накладався. Більше 10 населених пунктів – це Борщівського, Заліщицького і Чортківського районів – війшли в зону спостереження. На даний момент фахівцями ветеринарної медицини в них будуть здійснюватись заходи клінічного огляду тварин. Ми намагалися поспілкуватися із власником земельної ділянки, який повідомив про виявлених свиней. Чоловік розмовляти із журналістами новин відмовився. Фахівці обласного управління Держпродспоживслужби виявили в експортованому з Польщі салаті карантинний шкідливий організм – західний квітковий трипс. Про це сьогодні повідомив начальник управління фітосанітарної безпеки обласного управління Держпродспоживслужби Віталій Панкевич. За його словами, салат походить із Нідерландів. Вага ввезеного вантажу, у якому виявили шкідник, – близько 4 тонн 300 кілограмів. Були відібрані зірці направлення фітосанітарної лабораторії. Фітосанітарною лабораторією було дано висновок, тобто проведено аналіз і підтверджено, що в даному салаті є такий шкідник, як західний квітковий трипс. Це є карантинний організм, який обмежено поширений на території України. І відповідно дана продукція була призупинена оформлення митне. За словами завідувача сектору комунікацій Головного управління Державної фіскальної служби в області Наталії Сороки, на митниці товар оформили на повернення у Польщу. Це все, що я встигаю вам розповісти у цій годині. Більше новин ви можете переглянути на нашій сторінці UA Тернопіль у соцмережі Facebook. Наступний випуск дивіться о 19:00. Залишайтеся з нами.